Уже пора. Во всяком случае, вот он играл и против Шахтера, и сегодня таких видимых ошибок. Он не... О, вот посмотрите, какой момент. Ферренчак, Текаевич, Навич. И вот, посмотрите, Севастополя. Почти такой же момент, как у него был против Шахтера, и он неудачно там пробил, да? Точно такой же момент он получил. И подивиться, и снова ж до своих болевальников, и снова ж до своих болевальников, до ось цього несамовитого сектора болевальників Севастополя побіг, святкуючи Сергій Ферренчак. 3-1. 3-1. Севастополь обіграє львівські Карпати. Тепер можна вже починати навіть говорити, що дуже переконливо. Ну, ви знаєте, Вадим Анатолійович, ми сьогодні стаємо з вами свідками історичної події. Подивіться, який пас Ібраїмі віддає. Це не історична подія. Гольовий пас від Ібраїмі, хоча це перший в його кар'єрі в українській гольовий пас. Вперше в історії української прем'єр-ліги, короткий поки що для себе, Севастополь забуває 3 м'ячі в одному матчі. Да, действительно, заслуженная победа сегодня Севастополя, с чем нужно поздравить всех, и тренерский штаб, и ребят.